повернутися до демократичної процедури, оскільки це є основа демократичного буття держави, основа народовладдя. Ця вимога від народу вимагає того, щоб наші політики зрештою схаменулися і зрозуміли, що народ наш український довго терпеливий, але всякому терпінню рано чи пізно приходить кінець. Ми просимо, поверніться до демократичної процедури, яка є набагато важливіша за чистоту ваших лімузинів, придбаних за гроші платників податків зубожілого українського народу. Ми просимо і звертаємося, поверніться до демократичної процедури, бо ми хочемо й далі мати незалежну, суверенну українську державу. І всі, хто вийшов тут, є за неї. Надіємося, що і ви також. Не хочеться, але мусить повторити слова нашого великого генія. Нас підзависло трошки, вже все має бути гаразд. Тобто відео є, звук є. Вибачте за технічні неполадки. Люди, бо лихо вам буде. А для нас усіх, я надіюся, що в цей день, у день Божого Богоявління, день просвідчення, Господь дасть нам усім просвідчення, просвідчення. Хоча би дасть нам у нашому серці відповідь на питання, поставлене власником Росії. Хто я? Тварь дрожащая или право имею? Слава Украине! Ще раз вам сказати ці прекрасні слова. Христос ця рождання.
духовною правдою.